Рік тому вишивальниці Коростенщини підтримали ініціативу мешканців СМТ «Скала-Подільська» вишити карту України майстринями з різних сіл і міст країни. Ця акція проходила під назвою «Україна моя вишивана» і стартувала 22 червня 2017 року на Борщівщині. Протягом 6 днів карта знаходилась у холі районної бібліотеки імені Миколи Сінгаївського. До вишивання доклали руки ті, хто майже професійно займається вишивкою, і ті, хто чи не вперше клав хрестики на полотно. Потім вишивана Україна вирушила країною далі до інших майстринь, а днями вже повністю закінчена карта знову завітала до Коростеня. Сьогодні ми зібралися в цій залі, щоб презентувати вже готову вишиту карту єдності і мир. Ця карта – це молитовне поле. Це своєобразна, така, як кажуть, святиня, оберіг, тому що її вишивали не тільки по якійсь організації, які вишивали на полях, її вишивали воїни у себе в госпіталях, її вишивали в церквах, вишивали в бібліотеках, в школах. Її вишивали, кажуть, вмілі руки майстринь, невмілі дитячі, вишивали огрубівши руки солдатські і ніжні дівочі, вишивали люди різних віросповідань, яких об'єднала єдина мета – за мир, процвітання, спокій в Україні. На готове полотно прийшли подивитися ті, чия рука вишивала на нім хрестики, і ті, для кого така карта стала символом єдності українців. Відчуття єдності, тому що тут Україна, вся Україна, всі куточки України приймали участь, і кожна вишивальниця вклала свою душу в цей хрестик, коли його вишивала. Це було просто дуже цікаво. Мені здається, там жодного не було, щоб не було цікаво вишити хрестик. І діти, і дорослі, і чоловіки. Дуже цікаво було. А от відчуття причетності до чогось великого є? Ви знаєте, мабуть, є. Спочатку ми, звичайно, тут на місці ми дивились спочатку, як це роблять інші. А вже коли наша черга дійшла, ну цікаво, такий ейфорічний настрій, такий дійсно, кладеш хрестик і думаєш тільки про добре, про хороше, про мир на Україні. На прощання запису книгу відгуків про Україну вишивану, фото. І рушник карта повертається туди, де розпочався його шлях – на Борщівщину. Там ця реліквія, яку вже називають молитовною, буде зберігатися у музеї.